Вчора дуже активно розганялася інформація по телеграмах, по інших соціальних мережах. От, наприклад, ГУЛАГу.нет, ну, в принципі, ці хлопці, вони інколи дають реалістичну інформацію про певні речі. Писали про те, що начебто там готується до зльоту Ту-95, який несе надзвичайні ядерні ракети, і буде якийсь готується масований обстріл адміністративних будівель у Києві. Чи можемо ми більш предметно підтверджувати якусь інформацію про те, що Збройні сили, повітряні сили Російської Федерації можуть готувати якийсь масований обстріл, в тому числі адмінбудівель у Києві? Ну, бачите, ракети, які має сьогодні в арсеналі противник, власне, ті крилаті ракети, балістичні ракети, які в нього озброєні, можуть бути носіями ядерної зброї, я маю на увазі тактичного ядерного заряду. Можуть бути тут без варіантів, ми це все прекрасно розуміємо. І от ті заяви, які вчора були на всіх кремлівських пабліках, так, Кисельові, Соловйові і так далі, ну вони аж надзвичайно, аж занадто сильно про це говорили, занадто багато. Ну, хочу сказати, що вороже ІПСО, воно не спить, і треба розуміти, що одна із головної мети ворога – це посіяти паніку серед нашого населення, змусити людей робити, як то кажуть, різкі рухи. Так, хтось, щоб втікав з країни, хтось, щоб скупляв сірники, сіллі та інше і так далі. Ну, це теж впливає на наших людей. Але ми до тих погроз окупантів вже, напевно, звикли. Ну, чого нам ще боятися? Всі червоні лінії вони вже перейшли. Це терористична держава, яка робить те, що зроблено за останній тиждень, взагалі не вкладається в голову. Ми бачили ті смерті дітей наших і так далі. Тому тут без варіантів нас не залякати їхніми лякалками, так мовити. Дякуємо, пане Юрію, спасибі. Дякуємо. Юрій Ігнат був з нами на зв'язку, речник командування повітряних сил України. Ми рухаємось далі.